Кривоодеська районна лікарня. Вчора тут виписали останніх двох людей, в яких підтвердився діагноз COVID-19. Ми зреагували досить швидко, обстежили всіх контактних, відправляли тести ПЛР, проводили штаби районної державної адміністрації, ТПНС. Щодня ми працювали, від початку травня, ну і до сьогодні щодня працюємо, але останні, які були аналізи, ПЛР вже два рази негативні висіли. І в нас на сьогоднішній день хворих на ковід немає. Від початку карантину в лікарні зробили 189 тестів ПЛР. Зараз у лікарні є 420. Пацієнтів з пневмонією направляють до інфекційного відділення. У пацієнтів з легкою симптоматикою беруть проби у спеціальному наметі, який встановили на території лікарні. Його розміри 5 на 5 метрів. Якщо хворі з пневмонією, ми їх обстежуємо в відділеннях. Хворі людям, які потребували лікування в обласних закладах, для того, щоб не задіювати відділення, робочі відділення лікарні, приміщення. Хоча у нас приміщень досить багато, але ми встановили палатку для забору, для взяття мазків ПЛР, сортувальна палатка вона називається, і для того, щоб ми швидше люди зібрались на дане время, на яке время, на 9 годин, ми їх зібрали і завезли в обласну лабораторний центр. Там обладнання згідно табелю оснащення, все необхідне, де засоби, столи, перетинки, кушетка, умивальник. Депутати Новоодеської районної ради планують придбати для жителів Новоодеського району ще й тести ІФА. У нас в районі на даний момент дуже гарна, вважаю, ситуація. Вчора у нас в п'ятницю планується комісія, сесія районної ради. Вчора ми виділили, депутати підтримали на бюджетній комісії виділення коштів на придбання вже не ПЦР-тестів, а нових ІФА, які будуть придбані за наші кошти за районні. Упаковка цих тестів, 96 штук у ньому йде, вона приблизно коштує 3200. Вчора було підтримано депутатами 30 тисяч гривень. Це нас для нашого району вистачить. Поспілкуватися з пацієнтами, які одужали, нам не вдалося. Лікарі їхні імена не розголошують. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.